усмішка – обов'язковий елемент невербального спілкування. Ось чому так важливо, щоб наліт на зубах не псував загального враження про людину. В домашніх умовах можна безпечно позбутися цієї проблеми. Сьогодні я вам покажу три способи для відбілювання зубів в домашніх умовах. Більшість засобів для відбілювання містять у своєму складі перекис водню. Його можна використати і в домашніх умовах, головне застосовувати тільки 3% розчин. Змішуємо його із содою. Розмішуємо цю суміш зубною щіткою. І йдемо до ванної кімнати, аби нанести на зуби. Легкими масажуючими рухами наносимо цей засіб на зуби. Наступний засіб для відбілювання зубів – активоване вугілля. Подрібнюємо декілька таблеток і наносимо на зуби. Намочуємо зубну щітку і переходимо до процесу чищення зубів. Наступний наш засіб – лимон. Нарізаємо його на тоненькі шматочки. Легенькими масажними рухами натираємо зуби лимоном. Необхідно пам'ятати, що будь-які засоби, які знімають наліт за рахунок механічного впливу, дуже небезпечні для емалі, тому ними потрібно користуватися вкрай рідко. З вами була рубрика «Майстер на всі руки» і нехай ваша посмішка завжди буде білосніжною.